Я тренировался этот трюк, аксель, а с альфа несколько месяцев. Володимир Хрушков навіть вдома не припиняє тренуватися. Зараз йому 12, а став на лід у 7 років. Я хочу стати чемпіоном міри по фігурному катанню. Мені тренер відвозив на середину, щоб я сам добирався до бортика. Ось так я навчився кататися. У нього виходить просто. Він у нас такий вертлявий парень, він крутиться у нас на одній нозі. Напередодні Нового року в дитячому будинку сімейного типу Терехів є традиція підбивати підсумки, аналізувати невдачі та досягнення. Новий рік – це праздник, скоріше всього, на підведення ітогу. Ми стараємося не ругати, а об'яснять, що це добре, а це плохо. День кожної дитини розписаний по годинах. Навчання, змагання, виставки, фестивалі. І часом зібратися разом дуже складно. У нас кожен займається чимось. У нас і фігуристи, і футболісти, і хокеїсти, і на легку атлетику, і рисування, і музиканти. У нас всі. Зараз Ольга та Сергій виховують 10 дітей. Ми вже просто не представляємо. Без этого. Их когда нет дома, они разойдутся, мы если сядем вдвоем за стол, мы, я говорю, как две сироты. Діти люблять прикрашати свою оселю. Маша малює до свята. Дед Мороз йде роздавати подарки. От сказочна така картина. А на видноті кращі фотографії. Діти ретельно відбирають кожен знімок. Це і фоторамка, і солодкий подарунок одночасно. Такий цього року сюрприз від фонду Ріната Ахметова. А ще дітям подарували знаряддя для бадмінтону і баскетболу. Ми будемо спортивними, будемо здоровими. Загалом же новорічні привітання та подарунки від фонду Ріната Ахметова цього разу отримають 90 тисяч дітей. А за 5 років в акції взяли участь понад 700 тисяч хлопців і дівчат. Це хороше діло, це велика допомога. Велике спасибо за заботу, за те, що знають нас, не забувають. Спасибо огромное. Як і у всіх дітей, напередодні Нового року у Вови є бажання, щоб у кожної дитини були мама і тато. Тим дітям, у яких немає мами і папи, я хочу сказати, щоб вони не збивалися свої мечти, у них будуть батьки. Торія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас».